Перша особиста нагорода львів'янки Ксенія Пантелєєва виборола срібло на турнірі серії Гран-прі в Катарі з фехтування на шпазі. До цього спортсменка отримувала медалі лише в складі збірної, в командній першості або ж на етапах Кубка світу серед юніорів. Українка виграла 4 із 6 поєдинків у своїй групі, а після цього на шляху до золота здолала ще 6 суперниць. Та у вирішальному поєдинку за чемпіонство поступилася естонці Юрія Біляєвій 11-15. Додамо, ще одна львівська фехтувальниця Яна Шемякіна на цих змаганнях потрапила до 8 найсильніших.